найяскравіший фестиваль літа. Сьогодні в Умані стартував дводенний фестиваль «Холі Денс Умань». Це найочікуваніша та найяскравіша подія цього літа. Цьогоріч фестивальне містечко розташувалося на зовсім новій локації – автопаркінг біля дендропарку Софіївка. І великі, і малі знайдуть тут щось по душі. 1 червня фестиваль розпочав свою роботу з благодійного забігу. Кошти, вилучені з марафону, підуть на допомогу Уманській міській дитячій лікарні. Символічно, що біговий марафон проходить у День захисту дітей. Коли побачила оголошення про забіг, подумала, що можна поєднати дві речі зразу. Це поєднати свою щоденне тренування, ну і долучитися до благодійного забігу. Свій вклад я маленький зробила, надіюсь, він буде хоч і маленьким, але вірю, що буде більшим за ті купюри, за яку я кинула. Відбувався благодійний забіг. Сміх для дітей. Ну, збирали кошти на міську лікарню. Ну, ми долучилися, студенти Уманського державно-педагогічного інституту, також до цього забігу. Тому що на сьогодні день дітей, і як ми ж теж частково діти. Крім цього, на протязі двох днів організатори підготували багато цікавинок. Це і фейерверки фармами, це битва ведучих, шоу діджеїв та виступи найкращих танцювальних колективів України та багато іншого.
Тож 1 та 2 червня завітай на фестиваль «Holy Dance 2018» та розфарбуй свій вікенд яскравими фарбами.